Впровадження енергозберігаючих технологій дозволяє забезпечити більш комфортний освітній процес. Розуміючи це, Прилуцька міська рада фінансує даний напрямок. Цьогоріч коштом міста замінюють старі дерев'яні вікна на нові металопластикові. Міський голова Ольга Попенко відвідала освітні установи та перевірила хід виконання робіт. У міському бюджеті на поточний 24 рік були передбачені кошти близько 4 мільйонів гривень для заміни вікон на енергозберігаючі у наших дитячих установах. Тому ці роботи на сьогодні ведуться у таких дитячих садках, як 27-й садок, 28-й садок. На сьогодні завершені роботи і в садочку номер 19. Сьогодні ми побували тут, дуже гарна така територія, дуже багато квітів. Треба подякувати керівництву садочка, треба подякувати всьому колективу і батькам, бо дійсно територія у зразковому по такому порядку. У закладі дошкільної освіти номер 19 вже встановили 36 новеньких вікон. Дитсадок приймає більше ніж 120 вихованців. Це єдина така установа у Сорочинському мікрорайоні, тож безумовно користується попитом серед батьків, говорить директорка Олена Маріхно. Важливою є імплементація енергозберігаючих технологій. Це пріоритет для адміністрації закладу та батьків. Тож підтримка міської ради дозволила суттєво оновити матеріально-технічну базу дитсадку, зазначає Олена Сергіївна. На даний момент у нашому садочку замінено майже 70% вікон. Всього залишилося дві групи, в яких на другому поверсі, в яких потрібно замінити вікна. А так, спортивно-музична зала, харчоблок, кабінети і решта груп – всі замінені вікна. Від імені батьківського колективу, адміністрації та всіх працівників нашого садочку щиро дякую депутатському корпусу, що звернула на нас увагу. Також дякую Ользі Михайлівні за те, що вона проявляє ініціативу до нашого закладу шкільної освіти. Серед дитсадків, що отримали можливість замінити вікна на енергозберігаючі – заклад дошкільної освіти номер 27. Директорка установи Неля Борисенко розповідає, починаючи з 2016 року, міська рада вже втретє фінансує заміну вікон саме у цьому дитячому садочку. Вже майже замінили 32 вікна і двоє дверей балконних замінили. Дякую в першу чергу меру і депутатам, що нам виділили кошти. Садочку тепер буде тепло, діти з задоволенням будуть ходити в наш садочок. У закладі дошкільної освіти номер 27 ще тривають роботи із заміни вікон. Дитсадок відвідує майже 150 вихованців. Загалом на базі установи діє 9 груп. 4 з них приймають дошкільнят з особливими освітніми потребами. Як розповідає Неля Борисенко, наразі всі кімнати постійного перебування дітей забезпечені енергозберігаючими вікнами. На сьогодні Прилуцька міська рада готується прийняти головний документ, за яким місто житиме увесь наступний 2025 рік. Із запитами звертаються керівники усіх закладів бюджетної сфери. Міський голова Ольга Попенко також, відвідуючи установи, визначає потреби, котрі обов'язково внесуть на порядок денний профільних депутатських комісій. Будемо обговорити з депутатами, що треба нам виділити кошти і заасфальтувати доріжки. І це практично торкається, це питання торкається кожного дитячого садочку. Сьогодні ми побували таки у цих дитячих садочках, і ці садочки ще потребують нашої уваги. Тому я ще раз буду говорити, що ми на сьогодні готуємося до прийняття бюджету, обговорюємо всі питання. Будуть ці питання обговорені і з головами фракцій, з депутатами нашої міської ради. І, звичайно, що будемо пропонувати і виділити кошти для того, щоб завершити облаштування таких територій у наших дитячих установах. Сьогодні міська рада працює, аби створити здобувачам освіти не лише комфортні, але й безпечні умови. Будівництво укриттів – серед пріоритетних питань порядку денного. Інше питання, яке нам треба буде обговорити з депутатами – це будівництво захисної споруди саме на території цієї дитячої установи. Це дитяча установа номер 19. Я вже говорила про те, яка гарна тут облаштована територія, але маємо проблеми. Проблеми з тим, що у дитячому садочку немає протирадіаційного укриття. Зрозуміло, що це садочок один-єдиний у нас у Сорочинському мікрорайоні. Тут на сьогодні чи найбільша кількість діток відвідує дитячу установу, тому зрозуміло, що в країні йде війна. І хотілося, щоб завершилася війна, але бачимо, що бойові дії такі йдуть, і нам треба буде з депутатами говорити про те, що і в цьому садочку нам треба буде будувати протирадіаційне укриття. Тому ще раз буду говорити, що обов'язково це питання будемо обговорити з депутатами.